У селі Середнє Водяне, що на Рахівщині, 102-й день народження відсвяткувала пані Ніца Філіп. Зараз самопочуття жінки трохи погіршилось. Проте родичі кажуть, що якщо б не дивилися у паспорт іменинниці, то ніхто б і не повірив, що жінці 102. Коли дивлюсь у маміни, 1916 року, по-моєму, от тепер вона і сповнилася їй. Знаєте, аж мені не віриться, а коли думаю, так дивлю сам у зеркалі, дивлю сам у паспорті, вірю, що дійсно вона має ті роки за те, що мені вже 72. Про життя матері згадували у колі родини. Вона все время працювала у колгоспі, і тато, і мама. Жили ми по-крестянському, як кажуть, у селі. Я не хочу сказати, що дуже щиро. Ну, не хочу сказати, що бідно дуже, бо завжди було, нас вона одягала, нас вона кормила файно, за нами ухажувала, успіли навіть вчитися. Пані Ніцо все життя працювала у колгоспах, була справжньою берегиною родини. Дітей має двоє. Кажуть, що батьки опікувалися ними якнайкраще. Саме завдяки батькам пан Юрій здобув дві освіти. Мамою та батьком пишається і вдячний за все. Хочу поблагодарити їм за все. Дуже вона у мене була гарна. Вона була чистоплотна, завжди була у нас їда готова всякої, і одної, і другої, і третій, все так, як чітко. Розповідає син, що пані Ніца дуже віруюча людина. Через сердечну доброту жінка заслужила хорошу славу в селі, і кожен про неї відгукується з повагою. Вона не знала говорити про когось, про сусіда, некоторі говорять про сусіду, то та сусідка така, або вона ходила з різними цими басмами. Ні, вона не знала нікого, про нікого, що сказати погано. Бо то сусідка погана, чи та жінка погана. Ні, вона ніколи нікого не ображала. Усе своє життя онук пан Нуцу провів поруч із бабусею. Тому багато чим завдячує саме їй. У нас родителі, у нас, як правило, тут роботи мало. Родителі виїжджали на заробітки в Росію. Ну, і, як правило, діти залишались з бабушками, з дідушками. Ну, так що в своє дитинство ми більше проводили з ними на сінокосі, на огороді, із хазяйством по дому. От така ж життя була. Довгожительку привітали і від імені народного депутата України Василя Петьовки. Прийміть щирі вітання з вашим ювілеєм від народного депутата України Василя Васильовича Петьовки. Здоров'я вам, щастя, миру, добра у вашій хаті. І все найкращого. У подарунок сьогодні жінка отримала сучасний телевізор. Вдячні родичі іменинниці не лише за увагу до пані Ніци, а й за те, що в краї приділяють значну увагу довгожителям. Хочу сказати большое спасибо, даже не столько за подарок, за прекрасный этот подарунок. В прошлом году была стиральная машина, автомат, в этом году смотрю телевизор. Хороший подарок, но проблема даже не в этом. Самое главное – внимание. И очень хорошо, когда есть такие люди, которые не забывают про наших стариков. Хотелось бы, чтобы их было больше, чтобы люди больше внимания обращали к таким пожилым людям. И пусть даже такими маленькими жестами, но приятными.